І вчора весь день, всю ніч, тобто постійно відбуваються постійні бойові зіткнення, ворог продовжує штурмувати вже двічі, навіть не групами, там по 8-7 чоловік відправляє, а можна так сказати толпами, 20-30, подекуди навіть до сотні доходить так звані не загони, а просто жене, як худобу, ворог жене цих вагнерівців, мобіків і інших негідників знищувати наші міста, продовжують знищувати Бахмут, але знову ж таки хотів би заспокоїти, оборона міцна, тримається, тобто ворог не просувається вперед і несе величезні втрати. Пане Володимире, тобто їх стає десь більше в найближчому тилу, їх завозять нових? Їх, вони таке враження, що зараз хочуть за декілька днів просто кинути на обой все, що в них є, тому що не справляються, не можуть, у них немає ні артилерійських сил, тобто вони вже досягли піку потужностей штурму Бахмута і Бахмутського напрямку, і в них вже немає резервів збільшувати той наступ, той темп наступу. І тому вони прекрасно розуміють, що далі у них будуть тільки сили зменшуватися. І от найближчі декілька днів вони хочуть кинути, напевно, все, що у них є. Але це не приносить їм успіху. Знову ж таки, повторююсь, з нового року немає ніякого просування. Пане Володимире, була інформація, що вони все-таки концентруються зараз більше на Соледарі. Я хотів би сказати, що загалом весь Бахмутський напрямок, тобто на кожній ділянці вони концентруються і намагаються просуватися. Як і тобто вони намагаються знайти якісь слабі точки, слабі місця, але у них цього не виходить, тому що, повторюсь, оборона Бахмутського напрямку міцна в кожній ділянці. Як це Солідар, так це і от від Солідара до Майорська, це все стоїть, тримається і дає відсіч ворогу. І ворог от тільки там за найближчі декілька годин тільки на одному напрямку несе там більше 10 орків втрати. Тобто, знову ж таки, те, що я казав, 80% штурмових груп вони втрачають в кожному штурмі. Володимире, тобто правильно розумію, що зараз війна вже не у вигляді артилерійських дуелей там під Бахмутом, а у вигляді контактних стрілецьких боїв? І контактних стрілецьких боїв, і артилерійські навали, тобто вогняний вал. Єдине, що перевага ворога в артилерії вже не 1-20, як це було в травні, в червні, а все ж таки там десь перевага ворога в артилерії там 1-5, 1-7. І тому він недостатню свою перевагу для штурмових дій хоче компенсувати великою кількістю живого м'яса. Але знову ж таки, у нього це не виходить, тому власне така ситуація. Дуже перепрошую, але власне ситуація. Дякую, пане Володимире.